ця жінка на сьогоднішній день найсильніша і найгероїчніша серед нас українок. Їй треба віддати належне. Я думаю, що нас підтримують митці, і не тільки митці з усіх областей України і з усього світу. Сьогодні другий день поспіль, як вона оголосила сухе голодування, і ми би її дуже просили, щоб вона від нього відмовилася, оскільки, знаєте, якось мені зранку продиктувалися самі собою такі слова: «Життя мудріше від смерті». Тобто вона нам потрібна живою, вона потрібна нам в Україні. Вона дуже необхідна у кожній нашій родині, як член нашої родини, і мистецької в тому числі. Я думаю, вона приїде в Україну, ми передамо чи родині, чи їй самій цей мистецький шедевр наших мисткинь. Робота над таким спільним проєктом тривала десь біля 3 тижнів, і список залишається відкритим. Тобто до тривалості в цьому проєкті можна долучатися всім. Ми запрошуємо до цього. І якщо пані Надія нас почує, а я думаю, що почує, як не сьогодні, то завтра, пані Надія, бережіть себе. Ми вас чекаємо на Батьківщині, ми вас любимо, шануємо. Ви наша квітка Надія. Виникла така ідея зробити таку модульну роботу, тому що жінок, бажаючих доєднатися, багато, і кожен робив такий невеличкий елемент, модуль цієї картини в своїй техніці притаманні, в прикладному, вишивальниці якісь речі вишивали, олійний живопис, різні техніки тут представлені, і склалася така модульна картина.